Пане Ярославе, наскільки мені відомо, ви неподалік Бахмуту знаходитеся зі сторони Лиманського, там напрямку ближче, можливо, туди. Що ви можете сказати взагалі про цю лінію фронту? Наскільки там зараз змінюється ситуація? Тому що за останніми звістками ворог начебто перекидує свої сили саме на Лиманський напрямок. Що змінюється через це на Бахмутському, в свою чергу, чи з цього напрямку вони відкидають сили? От, будь ласка, розкажіть нам, якщо маєте таку можливість. Ну, дійсно, ви праві, ворог, кажуть, що великі сили сюди пересуває, але ж, ну, менш з тим, нам робити свою роботу, і не те, щоб нас це не лякало, ми готові до будь-яких випробувань, хлопці заряджені і морально, і фізично готові відбити ворога, не дивлячись на те, що ми вже обороною цього району займаємося, мабуть, уже рік, починаючи з квітня минулого року, з Рубіжного, і знову ми в свої, хотів сказати, перископи, біноклі бачимо Лисичанський НПЗ і рідні місця Лисичанськ, Рубіжне і Сєвєродонецьк. Відповідно, ми готові і до контратаки, і контратакуємо, і займаємо ті позиції, які по тим чи іншим причинам були нами оставлені ще в минулому році. Тобто ведемо невеликі контрнаступальні дії, але великої навали немає, яку очікували, мабуть, вся Україна. Ми самі очікували її до саміту в Вільнюсі. Тому, ну, готуємося, воюємо. Ну, щоб ви розуміли, зранку ніхто не спить. В плані ворога постійно літає. От зараз, коли шукав місцину, щоб вийти для ефіру, зрозумів, що деякі місця взагалі круто небезпечні, і навіть в ефір вийти не можна. Тому бережемо один одного, б'ємо ворога, все як робили і рік тому, і будемо робити аж допоки не виженемо ворога з нашої землі. Пане Ярославе, я чесно кажучи, взагалі от дивуюсь, як військові до нас вмикаються. От в таких умовах, яких ви зараз перебуваєте, кажете, шукали дуже довго місце, більш спокійного такого, щоб ми могли з вами нормально поспілкуватися. От якщо можете, занурте зараз наших глядачів от саме у лінію фронту, от у те, що ви там відчуваєте, як проходить там те життя? Були різні включення прямо з окопу, з передової. Ну, там треба розуміти, що, по-перше, не треба світити позиції, те, що ти покажеш позаду себе. По-друге, ну, дійсно, особиста безпека. Ну, повірте, у нас багато хлопців на щиті, але не будемо порівнювати, у кого більше, але ми бережемо не просто на словах, а на ділі бережемо життя хлопців, тому ніяких ефірів там безглуздих не повинно бути. І особливо офіцери, я в тому числі, повинні показувати, ну, не те, щоб приклад, а так, як повинно бути, щоб і позицію не засвітити, щоб і самому не уразити себе на небезпеку. У мене були ефіри цікаві в лапках з Зайцево, коли вівся мінометний і танковий обстріл. Ну, скажу вам, дуже неприємно, коли ти не думаєш про те, щоб сказати, щоб розказати щось, а думаєш про те, куди воно прилетить, і чи встигнеш ти згрупуватися і десь впасти. І я смикався практично через кожні там 10-15 секунд. Мені це не подобалось. В ефірі це виглядало, звісно, епічно. Там, коли кулі летять, коли хлопці біля тебе отстрілюються, чи стріляють по дрону. Ну, але вже не до ефірі, вже починаєш розуміти, що це занадто. Хоча приходиться в різних ситуаціях, ну, не приходиться зустрічатися з вами, з глядачами. Ну, я думаю, ще б могли б щось показати і з більш брудними руками і обличчями, але, на жаль, і на щастя, на тих позиціях, де і по коліно в багнюці, є тільки відеоролики і немає онлайн включень, бо Starlink і разом з ним генератор — це більше, ну, розкіш, чим звичайна річ прямо на перших лініях окопів. Пане Ярославе, я вам так скажу, що нам і не треба ніяких таких, от, знаєте, резонансних вражень. Нам треба, щоб наші бійці були забезпечені, живі, здорові.
От, це найголовніше. І я просто хотів, щоб ви от зараз розповіли, в яких умовах там перебувають, щоб наші глядачі, які нас дивляться, не забували про те, що у нас великий шмат землі зараз окупований, що зараз там відбуваються ті події, які можна уявити лише у страшних фільмах. Якою тактику зараз користується ворог? Хто там воює зараз проти нас? Це ахматівці чи не ахматівці? Це регулярні війська. От із батальйону «Свобода» було повідомлення про те, що захисники поки не бачили спецназівців групування «Ахмат». В свою чергу Жорін заявляв, що він підтверджує, що ахматівці наче були на цьому напрямку. Взагалі, чи вирішують вони якусь роль, ті ахматівці чи кадирівці, як їх там не назви? Ну, це, давайте так, це скоріше наші, я маю на увазі, українців, умовні позначення покидьків, як там є гальмінти, кольцевые черви, чи глисти і так далі. А такої величезної загрози вони організму не завдають, як би ми їх не задавали. Їх можна всіх перемогти, тому хто зараз воює, ну коли були у них масові здачі в полон, то ми розуміли, що це чи якихось вагнер, бо по нашивкам, хоча по духу, по обладнанню, яке у них є, по тепловізорам, на шоломах і так далі, є воно чи немає, ну, можемо вже зрозуміти і рівень бійця, і його підготовленості, і його грошове забезпечення. Ну, наші, я вам скажу, навіть ми не рядовий батальйон, ми батальйон, який не добре, але старається себе забезпечити, в тому числі і за власний кошт, і тому наші бійці, ну, практично взірцеві, а там, ну, таке, можна ще поспорити, а вже про морально-психологічне я не кажу. Тому, хто зараз воює, ну, по нашим враженням, зараз оцих, як ви називали, ЧВК «Вагнер», змінили регулярні війська Російської Федерації, плюс воюють так звані бійці ЛНР, ДНР, так званих республік. Це ми теж знали по захопленим і здавшимся в полон оркам. Ми знали, що тут такі підрозділи є. Як вони воюють? Ну, трошки більш з видумкою, з, ну, не з задорінкою, а таке, з якоюсь наснагою. Чому? Тому що у них є досвід, вони 8 років воюють уже на даних територіях, тобто вони розуміють, що вони роблять. Ну і, як я вже казав, що Друга світова і в тому числі так звана Велика Вітчизняна війна була виграна завдячуючи тому, що в армії Совєтського Союзу були українці. І так само зараз українці – це найкращі воїни. Ну і, на жаль, українські воїни є і з тієї сторони, ті, хто пішли воювати проти своєї держави, проти свого народу 14-го року і в подальші роки на стороні так званих республік ДНР, ЛНР. Вони трохи знаються на військовій справі і якісь у них там навички є, але ми їм активно пропонуємо здатися, щоб вони... Вони, до речі, з більшості україномовні, ну, про що це каже? Про те, що промивали мозок не один рік, що вони якихось особливі, що вони не українці, що українці їх прогнічують. Пане Ярославе, я перепрошую, що втручаюся, а от коли берете в полон таких так званих, я так не люблю ці поняття, ці літери ЛНР, ДНР, не існуючі просто. Але оці зрадники, от прямим текстом можна сказати, да. Чи промивається назад у них мозок, коли хоча б вони у полон потрапляють? Чи говорять вони про те, що нас змусили, ми взагалі не хотіли воювати, ми за Україну взагалі? Ну, для того, щоб спасти свою шкуру поганську, то, звісно, вони розповідають, що їх всіх змусили, і вони їх захопили, там практично ув'язнили, і потім запропонували їм воювати чи померти. Ну, ми це, звісно, не віримо. Чи можна їх назад якось відкрутити? Ну, мені здається, що тут треба зробити велику галочку поставити в їхній анкеті, чи що там заповнювати, що вони вже один раз зрадили Україну
І зараз, якщо вони кажуть, що вони вже передумали і можуть і будуть воювати з Україною, я б не хотів з таким побратимом в лапках бути в окопі чи відражати навалу. Тобто нам однозначно з ними вже не по дорозі, я б їх полишив українського паспорту, якщо навіть вони остануться в живих і будуть якось інтегруватися в Україну, то це паспортний громадянин України, для мене іншого виходу немає. Нам не потрібні такі бійці легкої поведінки, я з вами абсолютно погоджуюся. Пане Ярославе, я ще хочу запитатися, якщо можна коротко, у нас не так багато часу лишається, але я впевнений, що у вас його ще набагато менше, ніж у нас. Дивіться, з приводу НАТО ви на початку згадали, чи обговорюється це питання серед військових, про результати цього саміту, хоча б деякі тези, що про це думають військові, які зробили висновки? Ну, дійсно обговорюється, тому що нас цікавить і банальні питання, коли вже буде достатньо техніки, і банальні питання, чи будемо ми в НАТО, чи ні, дійсно бентежить. Ми дуже активно за цим слідкуємо, переживаємо. На жаль, Європейський Союз і в тому числі НАТО продемонстрували свою якусь кострубатість, нерішучість, таку м'якотілість. Ну, як завжди, знайшли якісь там невірні на їх погляд слова, які вони тепер цитують, які сказав Зеленський, буцімто це все спортило, а все йшло до того, що нас візьмуть. Ну, десь всередині душі ми не надіялись на те, що буде такий сміливий крок, але все ж таки хотілося бути в великій сім'ї нормальних, адекватних людей, а не в таєжному союзі, який нам до сих пір дружно в лапках пропонує Росія. Тому переживаємо, за все переживаємо, все, що у нас є, використовуємо, боремося, переможемо, однозначно по-іншому бути не може. А ми віримо в Збройні Сили України. Дякуємо вам, пане Ярославе, за включення. Ярослав Лисенко був з нами на зв'язку, боєць батальйону «Свобода».